Відповідатимуть перед судом за торгівлю наркотиками. Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою ще в серпні минулого року викрила на Буковині організовану злочинну групу, котра постачала в регіони наркотики та психотропи. Ділки замовляли товар в інтернеті й отримували замовлення поштовими відправленнями. Збували наркотики методом так званих закладок. А про їх місце знаходження повідомляли. У спільноті одного з месенджерів щомісяця зловмисники заробляли до 500 тисяч гривень 20 січня. Усім трьом фігурантам справи повідомлено про підозру у скоєнні злочину а матеріали до судового розслідування скеровано до суду.